Вітаю вас на фабриці новин. Мене звати Ірина Каблучко, і до нашого ефіру вже доєднався Валерій Чалий, дипломат, надзвичайний, екс-надзвичайний і уповноважений посол України у Сполучених Штатах. Дякую, що ви з нами. Вітаю вас. Валерію, цього тижня було таке враження, що на Україну несеться товарний потяг з різних міжнародних подій, які тим чи іншим чином можуть впливати на майбутнє України. Отут, до речі, в мене прохання є до наших глядачів. Поділіться, будь ласка, в коментарях, яку подію ви вважаєте найважливішою для України. Ну і, власне, Валерію, до вас таке саме запитання. Ви маєте на увазі найважливішою в зовнішньому плані? В зовнішньому плані, та, але яка може мати наслідки для України? Ну, насправді, якщо піти так прямо, як завжди у нас, то, звісно, на слуху візит президента, виступ Генасамблеї, зустрічі в Америці – це для української зовнішньополітичної діяльності ключове на цьому тижні, і Канада візит. Але я вважаю, все-таки ключовий для подальших всіх розвитку подій – це кілька таких речей, які за кулісами залишилися, а якщо те, що публічно, це азербайджанський наступ і відновлення територіальної цілісності Азербайджану за рахунок Нагорного Карабаху. Тобто вони силовим способом після десятиліть всяких спроб дипломатичної роботи, всього, просто відновили територіальну цілісність за один, ну, до цього були також події, за один день. Причому попутно ще й грохнуло там російських миротворців, за що президент Алієв вибачився перед очільником Росії. Я думаю, саме сам цей випадок відновлення територіальної цілісності буде для України, скоріше всього, орієнтиром в моделі відновлення територіальної цілісності своєї держави. Тобто одночасні дії силові різних структур, в першу чергу Збройних сил України, при забезпеченні сприятливого зовнішнього середовища, що зробила Азербайджан. Одночасно на тлі Карабаху була низка подій, яка мене особисто зацікавила. На початку вересня президент Турції Ердоган зустрічався з президентом Росії Путіним в Сочі. Про щось вони там домовлялися. Потім Азербайджан починає свою антитерористичну операцію. І ми, напевно, очікували, що буде якесь засудження з боку Росії, а вони навпаки сказали, що у нас немає ніяких питань до Азербайджану, вони відновлюють свій суверенітет. І приблизно в той же самий час в Сполучених Штатах президент Турції Ердоган, виступаючи перед американськими медіа, каже, що я підтримую президента Путіна і я йому довіряю. Ну, тобто дуже дає якусь позитивну оцінку. І тут в мене питання, чи не могло бути такого, що є якась домовленість, що, наприклад, Росія не заважає Азербайджану в Нагорному Карабаху, а за це Турція, можливо, більш лояльно ставитиметься до того, як Росія поводиться в Україні? Ну, ми не знаємо про публічно озвучену домовленість, але логічно, що причиною, основною причиною тому, чому Азербайджан діяв так ефективно, є не стільки або не тільки професіоналізм їх збройних сил, тому що вірмени також досить маючи менше дійсно озброєнь, але по рівню тренування вони десь на рівні були з азербайджанським армією. Основне це було те, що я сказав, створення зовнішніх умов. Це підтримка повна президента Туреччини, причому який на міжнародних майданчиках, в тому числі Генасамблеї, от буквально на днях виступив за те, що це правильне рішення, і жодного слова ніхто не сказав. Тобто це російська неспроможність в цій ситуації війни з Україною ще залучити ресурси на інших напрямах. Якщо говорити так, це скоріше не рішення Росії, що вона робить послугу президенту Ердогану. Президент Ердоган все прекрасно розуміє. Це їх вимушений крок, вони не мають сил і засобів для того, щоб втрутитися ще в цей конфлікт. Тобто вони всі засоби кинули на бік України. Ще минулого року, можливо, вони ще могли про щось там говорити. Миротворців відправляли. Я ж вам кажу, а тепер цих миротворців розбомбили, а машину заступника командуючого вбили просто його. Ну, випадково, як сказали, так буває на воїнах. Але Росія піскнути не змогла, тому що нема сил уже тих. І дійсно в цих умовах красива гра
або така, ну, сказати, ні, ми тоді не будемо. Звісно, вони говорили про це з президентом Ердоганом, я можу припустити. Підтверджень цього публічно немає і не буде. Але зрозуміло, що публічно Росія просто кинула вірмен. Просто кинула. І на що вірмени розраховували, я взагалі не розумію. Тому що говорять, що це юридично. От якщо ти в організації колективної безпеки, Росія придумала, це ж атака не на вас там пряма, не на Єреван, умовно кажучи, да, а на Степанакерти, там на якби ті регіони. Ну, це таке пояснення. Ну, дуже слабке. І вірмени, дійсно, вони не випадково побігли до Пашиняна з лозунгами, які притаманні більше Україні були, з чітким висловлюванням, хто такий Путін і взагалі, що таке Росія. Але побігли вже пізно. Вони втратили територію, це буде проблема рана. Ну, територія де юре азербайджанська. І тут нема, з точки зору міжнародного права, двох позицій. Ми, як країна, яка визнає правила міжнародне право, на стороні Азербайджана. Але Радянський Союз колись зробив це штучно, цю проблему використав. Те, що перебувають значна кількість вірмен на території Азербайджана, вони створили умови зіткнути дві на своїх кордонах, щоб не було далі загроз Москві, зіткнути між собою Єреван і Баку. І я вам скажу, що радянська армія підігрувала цьому на обидвох нелегально, закрито, підігрувала на двох напрямах. І азербайджанцям, і вірменам, що вони стріляли один в одного. Вони створили цю пухлину. Зараз цю пухлину вирізали. Да, вирізали, але проблема та до вірмен залишилась, рана на вірмен залишиться, тому що вони втратили, все-таки втрата є. І що це в поколіннях далі буде, і як будуть ті вірмени жити на території, я не знаю, фіни в свій час, коли оце от пішли на те, що після війни з Радянським Союзом вони просто вийшли з цих територій, які були окуповані Радянським Союзом, вони просто переселилися. І не залишились там. А вірмени залишаються ще. Я не знаю, як вони будуть жити там. Тому там конфліктність залишиться. Але з точки зору міжнародних оцих всіх зустрічей, форматів. Раз і все. І вирішили проблему. Тому, а до речі, я вам нагадаю, що в Нагорному Карабасі, прем'єр Нагорного Карабаху, він підтримував так звані республіки ДНР, ЛНР, ОРДЛО. Підтримував, казав, Нагорний Карабах буде разом в ООН. Ну, такий самий, як і ОРДЛО, такий же діятель. Тобто ці сепаратистські всі псевдокраїни, вони шансів зараз не мають. І це оце головна тенденція, яку я хочу підкреслити. І шанси, ну, серйозно, у цій російській позиції, що право нації на суверенітет, якою вони жонглюють насправді, тому що яке право нації, що це за нація, донецький народ, да? Це ж не на, ну, нема такої нації, донецький народ, або луганський народ, або вінницький народ, київський народ, нема таких націй. Там і євреї, і росіяни, і українці, і поляки, всі, і греки, і татари, кримські татари. Причому і татари, і кримські татари, у нас всі є. І немає такого. А вони хотіли от на голову надіти оцю історію сепаратистські території. І це така хвиля була. Я вам нагадаю, навіть Каталонія, Барселона, мер підняв там Бучу, сказав не Бучу, а як повстання ціле, і сказав, ми будемо незалежними. Зараз в тюрмі сидить, чи вже випустили. Тобто оце головна тенденція, що чітко дали зрозуміти, суверенітет, територіальна цілісність залишається базовим принципом міжнародного правил, міжнародного права. І тому Крим український, і тому територія вся українська. Тобто оце от, на мій погляд, для нас важливо те, що ви запитували, а що буде там далі відбуватись, від Росії буде залежати менше і менше. Я, знаєте, хотіла перейти до Сполучених Штатів після обговорення Нагорного Карабаху, але оскільки ви згадали про те, як радянська армія, вибачте, використовує російський вираз, розділяла і властвувала, да? То хотілося б в цьому ключі перейти все ж таки до Польщі. На цьому тижні було загострення україно-польських стосунків, і багато експертів зводили це до того, що, ну, якби, давайте перечекаємо, бо в Польщі намічаються вибори, треба просто перечекати. І от буквально сьогодні Американський інститут вивчення війни опублікував абсолютно іншу думку.
що насправді це була така багатоходівка Російської Федерації. Спочатку знищити фактично українську зернову і портову інфраструктуру для того, щоб це зерно в великій кількості пішло в європейські країни, і на тлі цього зернового питання розігралася оця така трагедія у стосунках України і Польщі. Яка ваша думка, чи може могла це бути така багатоходівка з боку Росії? Я знаю керівника інституту і знаю цю групу, не хочу коментувати. Якщо вони виходять так широко в аналіз ситуації, то я би їм порадив все-таки на тому, що вони максимально професійно дають сьогодні ситуацію по війні, а виходити в аналіз це too much, тому що в них таких, ну, це далеко. Я думаю, що вони не так говорили, я не читав цього дослідження, я скажу, що воно мало схоже на реалії, насправді. Тут не треба гадати, що тут гадати, що там було, які впливи Росії, все ж на, ми ж це бачимо, як розвивалася ситуація, чому вона розвивалася, що тут гадати, яка многоходівка Росії. Серія, ну, серйозних помилок, зроблених з двох сторін, принаймні, не тільки Польщі, ну, більше Польщі, менше України, але це помилки, які потім підсилились дипломатичними проколами, а потім винеслись на політичний рівень, на фоні загострення політичної внутрішньої порядку денного Польщі. Мені тут все зрозуміло. Я думаю, що Росія тільки використала це для своєї інформаційної роботи, це правда. Підживлення цього всього, закручування, щоб, ну, це і не вдасться, тому що все-таки базові інтереси і пріоритети України і Польщі, ну, вони досить міцні, особливо останнім часом, щоб дати можливість такій ситуації на них кардинально вплинути. Але вплив виявився набагато більше, чим ми очікували. Відносини України і Польщі, вони ніколи не будуть такими, знаєте, просто тихими, дружніми. Це два сусіди з великою історією стосунків. Да? І там були і проблеми, і конфлікти, і були жахливі конфлікти, трагедії. Тому це буде і зараз, і потім, це буде дружба, ну, дружба – погане слово, стратегічне партнерство, може союзництво, якщо будемо разом в НАТО або підпишемо угоду про спільну оборону. До речі, треба було давно це зробити, ми пропустили цей момент, мені здається, з Польщею. Друге, це може бути конфліктність, суперництво, це скоріше всього між бізнесами, економічне суперництво. Польща буде одною з ключових гравців, не пустить Україну великі квоти по аграрній продукції в Євросоюзі, але і Польща теж сама буде ключовим гравцем підтримки України в чаптері переговорів по безпеці або членство в НАТО. Тому мені зрозуміло, що причини зрозумілі, воно не закінчиться. Воно після виборів в Польщі нікуди не зникне. Проблема тільки в тому, що це треба вирішувати кожний раз з політичними механізмами. Проблема в тому, що деякі інституції двосторонні не були задіяні. Проблема в тому, що особисті стосунки прекрасні, як ми бачили публічно, обійми президентів двох країн не привели до їх збалансованої позиції, причому і Володимира Зеленського, і Анджей Дуда до останніх днів теж так говорив нормально, а зараз теж його починає там заносить потихеньку. Тому що він, оця фраза його про утопленика, це неправильно переклад українською мовою був. Що так потопаючий. Також неправильний був переклад. Він привів польське прислів'я і говорив, що в цих умовах, коли Україна під такі ситуації, ну, от порівняв в цьому прислів'ї, згадується утопаючий, да? Який в такій ситуації жахливий, він тоне, то в такій ситуації йому зрозуміло, чому Україна так робить. Бо це жахлива ситуація. Але коли хочеш допомогти потопаючому, не треба робити тільки так, як він хоче. Ну, до нього може затягнути і тебе. Це прислів'я польське, це не було в негативі сказано. А зараз, коли накрутили далі, з трибуни Генасамблеї ООН це підкреслили, далі викликали посла, а далі, і вже зайшло на заяви. І тут дипломатичні проколи є, ну, очевидні проколи, і з українського боку. Тобто, не ми це починали, але ми потрапили в цю не нашу гру і залізли туди з головою. Навіщо? Я не розумію. Я знаю, що як колишній уповноважений України президента в комітеті президентів Україна-Польща, такі питання виникали. Ми їх вирішували в закритому режимі. Я зразу їхав в Варшаву, збирав комітет за участю міністрів.
тобто двох країн, і ми вирішували, чи то в сфері культури. У нас були проблеми, тільки раніше, ну, чесно, не було такого от загострення по зерну, по аграрній продукції, ще не було такого. Були там суперечки по іншим питанням, жорсткі дуже суперечки. Історична пам'ять, культурні питання, дуже складні питання, дуже складні. І ви чули ці, ну, конфлікти, щоб вони назовні так виходили, на рівень президентів? Мене для цього інституції існують. Комісія є двостороння економічна, є міжпарламентська взаємодія, має бути, парламентська група дружби Україна-Польща. Де це все? Тому я вважаю, що це все Росія використовується, але це точно не Росією сформовано. Ну, давайте не будемо все перекидати на ворога. Якщо ми все будемо перекидати на ворога, ми свою відповідальність завжди будемо прикривати. В даному випадку, чесно скажу, що це не Росія закрутила. Це не Росія. А інформаційна Росія використає, звісно. Які висновки, от, якщо ми говоримо про українську відповідальність, в тому числі українські помилки в цій ситуації, які висновки ми можемо зробити глобальні, для того, щоб не повторювати їх, наприклад, в Америці, там зараз теж розгортається передвиборча кампанія? Ну, висновки, якщо глобальні, то настрої в світі не статичні, вони завжди змінюються, залежно від конфігурації. Навіть якщо ти найкраща країна в світі, яка бореться за демократію і воює за демократію, за свою незалежність, то це не значить, що емоції будуть завжди на високому рівні. Тобто все рівно вони будуть, втома приходить від тебе, якщо ти використовуєш це собі на користь. Ну, все це зрозуміло. Тобто не є статична ситуація. Твої інструменти і твої форми і суть твоєї роботи зовнішньополітичної має змінюватися відповідно до зміни ситуації. Краще випереджати, а не запізнюватися. У нас зараз трохи дисбаланс. Друге – це розуміння, дійсно, це погана історія. І ми можемо казати всім цинічним політикам і всіх їх фінансистам, що їх вибори – це не саме головне в світі. Але парадокс в тому, що їх мало цікавлять війни, аж до ядерної, вибори цікавлять більше. Щоб їх там залишились лобісти, щоб їх... Тому це дуже погано, що ситуація в війнах, в таких конфліктах накладається на дійсно... Ну, вибори – це фактично період розгляду зміни влади. Або зміни команд. В Америці це може бути кардинально зразу замінено. Ну, і в Україні тепер, да? Приходить один президент, зараз прийшов Володимир Зеленський, кардинальні зміни всіх. Тобто він все це змінюється, навіть це стиль управління. От минулі мають всі піти. Причому чомусь минулі, ті, що Януковича, чомусь вони працюють, які під люстрацію потрапили, які показали, що вони вміють схематоз робити, оці працюють. А ті ні. В Америці теж такі проблеми є. От всі минулі, Трамп прийшов, там, як Зеленський, всіх позвільняє. Значить, приблизно так. Але все-таки там інституційна система після виборів зразу вирулює і якось починає крутитись далі. А у нас це дуже вразливо. Дуже вразливо, тому я думаю, що перебіг виборів в Америці вплине, але результат виборів сильно, ну так, як ми побоюємося там, кажуть завжди, від того, хто стане президентом США, все, це там або катастрофа, або навпаки, ну, там не так все це працює. Я все-таки трохи знаю, не тільки тому, що я був там послом, я просто працював з Сполученими Штатами з 2000-го десь року в постійному стратегічному діалозі, у нас формат був щорічний. Я багато об'їздив і політиків бачив різних, і особисто знаю, слава Богу, такий шанс був тих людей, які у нас завжди на картинках, не тільки послів, там, які завжди говорять, але я знаю це гуру і Кісінджера, можна було запитати, з Бжезинським спілкувались не раз, покинув вже. Я розумію, як вони будують політику. Я розумію, що у них політика не на завтра. У них політика демократики втрачає, там, або президент, втрачаючи посаду, він не думає, що все, це кінець історії, а далі тюрма, як у нас. Втратив посаду, значить, або тюрма, або за кордон кудись дадуть виїхати. В Америці не так. В Америці посаду втратити нічого страшного. Ти пішов далі працювати в бізнес, потім вернувся, або в громадянські там організації, громадські. І це для них нормально. Тому я думаю, що для нас проблема, щоб ми зрозуміли,
як використовувати в позитиві для себе специфіку розвитку подій в тій чи іншій країні. А такої тонкої гри не можна зробити, не маючи сильні інституційні механізми, взаємодію, координацію всіх структур, не маючи синтенків, які ти чуєш, або пропозицій. Політтехнолог чи піарник – це недостатньо. От журналіст – це своя сфера, піарник – своя. А хтось аналітику має зробити, а хтось має показати професійно наукову частину. Ну, такого у нас немає. Тому глобально я бачу основну проблему зниження ефективності нашої роботи з двох причин. Війна довго, є втома, і не всі можуть витягнути такий період. Ну, тобто 100% давати. Я сам по собі знаю. 100% ми давали в 2014 році, ну, рік. А після року такої інтенсивності по 16 годин роботи в день ти 100% не видиш. Тому треба або людей нових включати, або закривати дірки за рахунок зовнішньої експертизи. Ну, це завдання влади. А парламент відкривати треба більше конкурентність і розмови всередині дискусії. Журналісти мають все-таки розійтись по своїм професійним квартирам, каналам, що називається, а не бути в якомусь такому заручниками єдиного якогось контенту чи там наративу в єдиному марафоні. Ну, тобто от такі висновки, що період, коли нас приймали суто за формою наших виступів, наступальної зовнішньої позиції, він закінчився. Закінчився він літом цього року, і знаковим був Вільнюс, куди президент, якщо пам'ятаєте, їхав і насварив там президента США чи Америку, що щось не те вони зробили. Mm-hmm. Вони нам жорстко... Потім прилетіло нам від Великобританії. Да, тому це треба вже все, навіть і форму коригувати, а головне – ідеї. Ідеї, брак нових ідей, брак нових розуміння, як наблизити нашу стратегію, щоб вона стала планом для інших країн. Заява загальна з трибуни ООН, що тепер формула миру президента Зеленського стане загальною формулою для всього світу, вона дуже амбітна. Таких ресурсів, щоб це забезпечити для всього світу, у нас відверто немає, нам би потягнути свій регіон і перемогу в війні. Тому адекватність має трошки повертатись потроху, і професіоналізм має повертатись, порядність, професіоналізм і патріотизм, 3П, які, ну, в нашій дипломатичній службі завжди базові. Хтось там завжди додає, кожен міністр своє П, там придумує, але ці базові, колись міністр Удовенко як сказав, так от їх не заміниш трьома Л. Лояльність, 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 вони 3Л не працюють. Ну так, я бачу цю проблему українську, інституційну. Не так, корупція – це проблема, але корупція – це тільки один з проявів. Загалом проблема – це державне управління, ефективність державного управління. У цьому є сьогодні дуже вразлива річ. І в зовнішньому прояві воно менше видно, до речі. Зовнішнє ще, я скажу, воно більш-менш іде, і все рівно це машина, там дипломати працюються, а от загально внутрішні виробці стратегії, сценаріїв реагування, все цього вже менше і менше. І горизонтальних зв'язків з тією ж Польщею, ну, зараз надолужуємо, буде форум з безпеки, ми зустрічались там з польськими колегами, якось так починається надолуження цих проблем, які накопичились, да? Зараз там був кілька подій в Польщі також відбувалося. Я думаю, що це все дасть якийсь результат. Але ну, президентам точно треба якомога швидше зустрітися. От тут 100%. То президентам України і Польщі, я не знаю, чому, ну як вони не змогли швидко організувати цю зустріч, тим більше не у себе там пропонував президент Литви якось зблизити їх, ну окремо з кожним зустрівся. Він це запропонував їм, вони на це не йдуть. І це поганий сигнал, поганий сигнал. Тому що ніякі там особисті політичні амбіції не можуть стояти вище інтересів стратегічних країн. Зустріч дуже потрібна. Хто має тут, навіть неправильне питання, ви вважаєте, що Зеленський тут має трошечки, може,
зняти своє корону, его, забути образи, тому що ми, напевно, знаходимося зараз, ми, я маю на увазі, держава Україна, в більш вразливому становищі і в певній залежності від Польщі. Я не вважаю, що це его президента в даному випадку, що це визначальне було. Ви спитаєте будь-якого чиновника в офісі президента, чи в міністерстві, чи правильно ми робимо, навіть ширше зробіть, вам скажуть, що а чому ми повинні інтереси свої не захищати, да? І те ж саме скажуть поляки. Тому тут складніше питання. Ми взагалі, чесно кажучи, спитаю пересічного українця, а в чому проблема? Ми що, знаємо, в чому проблема тут? Хто цю проблему висвітив? В чому проблема у вас? Що тут такого? Зерно українське, яке дійсно під такими ударами, і це дійсно важливо для всіх, для продовольчої безпеки, і важливо для України, іде із-за того, що Росія намагається, вже втрачає цю можливість, але все рівно бити по Одесі, зруйнувати термінал, бити по можливим там поставкам, ми ж бачимо, Дунай заходить, теж туди летить. Тобто по сухопутному, по суходолу, да? А в чому проблема? Транзит по суходолу. Вроді би проблеми немає. А потім як цим скористались з різних сторін? І польський бізнес, український бізнес. А хто бенефіціари цього? Давайте подивимося, що виграє на цьому і хто в Україні по прізвищах. Якщо це американські компанії чи інші іноземні компанії, плюс український великий бізнес, який хотів надприбуток отримати, чи там не надприбуток, неправильно кажу, а навпаки, створив, ну, проблеми для фермерів польських, бо вони в умовах комфортних, більш комфортних були, то це регулюється зовсім по-іншому. Зовсім по-іншому. Тут треба домовлятись, якось там визначати, хто що має, яку квоту. А зробити з цього політичний конфлікт, ну, це дуже небезпечно. Тому я думаю, проблема глибша. Мені здається, інтереси, ну, якби інтереси, я не хочу казати, що інтереси певних груп відстоюють на державному рівні і там, плюс свої політичні інтереси, в більшості внутрішні, що це превалює, а не пріоритет національної безпеки, не в Польщі, не в Україні, до речі, дивіться, питання назад відійшло, а як же ми, у нас бригада спільна там є, у нас, очевидно, Польща там багато що робила по зброї, а зараз такі заяви пішли різкі, тому... Звісно, Штати втрутяться, поговорять з поляками, з нами вже поговорили там. Причому нашу позицію вони більше, здається, підтримують, ніж польську, насправді. Тому я також вважаю, що у України більше аргументів, ну, скажімо, що ми праві в цій ситуації. Але на ваше пряме питання, що робити, кому трошки відійти, я думаю, якраз нам. Чому? Чому нам? Ну, тому що дійсно наш інтерес більший за пріоритетом безпеки, він зараз все-таки має бути превалювати. Чи треба це, ну, скажімо, в умовах, хто має до кого звернутися, я думаю, спокійно можуть вийти з нашого оточення президента на його там оточення. У нас інституція є, у нас є комітет. Там є уповноважені. Вони мають між собою зараз це зробити. І зроблять, я думаю. Якщо не зроблять, звільнять. Треба звільняти цих людей. Хоча я їх добре знаю, хай вони на мене не ображаються. Ну як це так? Має комітет, ну що це таке? Тим більше, що я знаю, які можливості там є. Ну що таке патова ситуація, що так уже зійшлися, скрестили шаблі? Ні, не може такого бути. Я думаю, що тут інституційні провали є. І зараз треба шукати з нашого боку реально, можливо, за посередництво там тих же штатів, що, можливо, президента Фінляндії, нехай буде. Не Фінляндії, вибачте, ні, істо, я думаю, що навряд чи після його заяв деяких останніх, то краще, Литви президента, можна це зробити якомога швидше. Якомога швидше. Я би взагалі, ну, радив би нашій команді, от вертайтесь з Канади. Ну, було би взагалі круто там на кордоні, десь, як раніше було, на кордоні Польща-Україна, проговорили питання, президент поінформував України про те, що тримаємо разом, там Канада підтвердила, США підтримують, ми з вами.
підняв ці питання. Я думаю, після цього президент Польщі скаже, да, звісно, ми підтримуємо, взагалі будемо все робити. І навіть попри кампанію. От це був би крок. Це був би крок. Ну, була наче інформація, що така зустріч готується, і Дуда теж на запитання журналістів сказав, що дружба все одно триває, та є зараз у нас складності, але він назвав дружби немає. Наше стратегічне партнерство дружбою. Дружним це можемо дружити ми, кожен з польськими друзями. Ну, на такому рівні. Між країнами дружби не буває. Це радянський вибраний термін, він не стосується міжнародного співробітництва. Там було не про країну, там було, чи є президент Зеленський вашим другом. Ви колись казав, що він ваш друг, чи продовжує він бути вашим другом? Він сказав, так, продовжує, незважаючи на те, що так є в нас зараз. Ще, от чесно кажучи, в міжнародній політиці оці слухають, люди слухають. Вони ж друзі, вони ж обнялися. Там чуть не... Ви ж бачите ці обійми. Та ми своїми кумами так не обіймаємося, як от вони обіймаються. Не просто обійми, а це такі, ну, емоційні дуже обійми двох чоловіків. А толку ноль. Тому що це все на публіку. Ніякої дружби. Дружба – це твій друг-однокласник чи там студентських років. Це дружба. А два чоловіки, які в політиці, і, можливо, я не знаю, я, принаймні, чесно вам скажу, дуже складно отримати нову дружбу вже після, з таким періодом життя і в політиці. Коли кажуть назовні «ми дружимо», це не дружба, дружба. Це просто говорять, що стосунки між ними є контакт людський. Це більше, ніж просто офіційно. І це треба використати. Кажуть інколи про хімію, яка є між президентами. Так я вважаю, що от коли говорять, мене запитують, чи є хімія там між президентами, наприклад, Зеленським і Джозефом Байденом. Є такі речі, які видно зразу. І вони не залежать від, знаєте, людей вміння навіть комунікувати. Є люди, які сходяться, а є люди, які не можуть зійтись. Так от хімії між президентами Володимиром Зеленським і Джозефом Байденом не буде ніколи. Тому що там є свої нюанси. Навіть базові, навіть розуміння світу. Я просто можу це сказати, бо Джозефа Байдена чув не тільки на посадах, а розмовляв з ними поза кабінетами. Може, Володимира Зеленського так не знаю, дійсно з ним там рази три поговорив. Тому, може, не знаю його. Але ми що бачимо, да? Тобто він досить такий відвертий, досить відкритий. Тому я скажу, що вони просто не... А з Дудою могли би. Я теж знаю. І Дуда не такий, як він от публічно. Він в людських стосунках... Ну, з ним можна знайти оцю хімію. Мені здавалося, що вони щось знайшли в свій час. Да? Так от, ну, треба ж цінувати це. Що ж так просто під чергові вибори це все виплеснути. Дивно. Дивно, тому що хотілося б, щоб такі речі спрацьовували на результат, а ми бачимо зараз при всьому красивих словах, ми провалюємося просто кожен день якась заява, це треба зупинити. Це треба зупинити. Валерію, я хотіла... Да, я вам скажу, вибачте. Що це не можуть зупинити президенти, щось я не чую, дійсно, у нас якось немає за ці дні ніякої реакції суспільства. Ми тільки обговорюємо. Потрібна якась заява мудрих людей з двох сторін, поляків і українців, якесь колективне спільне звернення для того, щоб це зупинити. Я думаю, 3 жовтня на форумі в Варшаві це буде. Ну, 3 жовтня досить далеко. Тому треба було б раніше. Я знаю, що на форумі безпеки буде таке зроблено. Але чому не раніше? Треба допомагати президентам, що вони трошки не... Вони в своїх офісах трохи втрачають розуміння стратегічного такого довгого розвитку, мені здається. У нас лишається буквально 5 хвилин, але все ж таки не можу вас не запитати про результат візиту Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки і ще більше сконцентрую увагу на Конгресі. Тому що там є, ну, великий супротив і з боку республіканців, і з боку деяких демократів, а особливо зараз вони мають голосувати за виділення додаткового фінансування, в тому числі України, 24 мільярдів доларів. Президент Володимир Зеленський мав виступ перед конгресменами, мав багато зустрічей з сенаторами, з нижньою палатою представників. Скажіть, будь ласка, от те, з якими меседжами він до них звертався? Ви казали про форму, да, що треба правильно формувати меседжі. От ці меседжі, з якими він звертався до конгресменів, ви, чи вважаєте ви їх правильними? І взагалі, чи може виступ і звернення президента якимось чином повпливати вже на, ну, на всталу думку цих людей щодо допомоги Україні? Чи там інші абсолютно фактори працюють? Я думаю, як зробити коротко.
вже багато оцінок було. Ну, якщо так сухо сказати, це в звичайних умовах це був нормальний успішний візит. В звичайних умовах, якби говорити про умови. Він був вчасний, тому що зараз дійсно ключове питання було два, ну фактично три ключових питання. Перше, узгодити наше бачення, зблизити стратегію США і України, особливо в військовому плані, бо вони різні, на жаль, по часу. Далі треба було звернутися підтримку дійсно чергове фінансування Конгресу, яка максимально вивести її за рамки протистояння демократів і республіканців внутрішнього порядку денного. І ще одна головне було в цих умовах дати правильні меседжі не тільки американського народу, бо там американські ЗМІ, вони читаються багатьма. Ну, ви ж бачите, як розходиться Reuters з цим повідомленням про проблеми там в Україні, персональні там якісь називались прізвища. Тобто це все читають, коли от візит. Тому дати конкретний меседж, що ключове питання — перемога над Росією, треба фокус уваги на Україні тримати, а не там на Тайвані чи там Близький Схід. Це от було завдання. В принципі, в основному делегація справилася з цими завданнями. Тільки в умовах війни ми хочемо максимум досягнути, як на фронті наші воюють, люди на жилах витаскують і життя покладають, тому що окопна фактично війна. Так і тут треба було бити максимально. А це значить, ми попробували виступ в Конгресі отримати, ну, офіційно, а отримали на зустріч публічну заяву про відмову. Да. Це от тут не тонка гра дипломатична була. Не повинно було бути Маккарті, публічно не мав би можливості це заявляти. Друге, не зустрілись з опонентами. Ви сказали, в Палаті представників. В Палаті представників зустрівся одна людина. Ну, там з ним ще прийшли. Керівник. А все, з Палати представників, де і основні проблеми будуть, зустрічі не було. І я би, ну, в ідеалі... А чому не було? Тому що не були призначені зустрічі, була відмова... Я думаю, за моєю інформацією, ну, можуть публічно сказати, що це не так. Наскільки я знаю, такий формат не планувався, не робився з нами ініціативно. Ну, у нас були такі випадки, я сам як посол намагався президента, наприклад, запросити самих р'яних опонентів президента України, да, на, ну там, не обов'язково це робити в Конгресі. Можна це зробити окремо, з групою людей, можна в Конгресі, я маю на увазі, не обов'язково в залі, да, як зараз відбувся. Володимир Зеленський зараз був просто в приміщенні. Це не виступ в палатах, там, але, ну, люди ж ті ж самі там, і опонентів не було, і тому деякі навіть фотографуватись не хотіли там разом потрапляти. Це поганий знак. Той же Кевін Маккарті не хотів. Це поганий знак, тому що насправді, да, це, ну, Кевін Маккарті, він залежить від певної групи, його так призначали в свій час, я вам нагадаю, вони його просто витиснули, бо Росія всім ставили на голосування, поки вони не дали ці 20 голосів. І ця група із 30 людей тримає його досить міцно. От їх запросити і поговорити, там же люди вміняємо насправді, у них просто політичний інтерес такий. Вони просто скажуть вам, це я знаю, ми з ними говорили, це не до вас, ми вас підтримуємо, ми вас любимо. Це ми боремося з демократами. Так, вибачте, давайте поговоримо тоді. Якщо ви боретеся в цьому плані, ви теж можете програти. Треба дуже прагматично поговорити. Я так переконували опонентів, навіть, знаєте, з таким, ну, хорошо, ви так робіть, але я публічно скажу, що ми думаємо про вас, коли у вас буде оця вся кампанія. Ну, там думають. Тобто, треба, ми не перейшли до етапу, коли вже в країнах і в США міняється ставлення, їм треба якісь аргументи вкладати для свого виборця, а ми ще живемо вчорашнім днем, що нас на ура будуть з прапорами і значками там зустрічати. Такою буде зменшувати, це об'єктивно. Є втома, є свій порядок денний, є ті вибори, про які я говорив, які, на жаль, впливають, і будуть і Словаччина, і гірша ситуація, скоріше всього, і Польща. Не думаю, що так краще буде. І США невідомо як, але це значить, треба більше працювати з військово-промисловим комплексом, використовувати лобістів, не лобістів, які розкажуть, як добре Україна працює всередині, нема корупції і всього іншого. Не тільки цих
А тих, що працюють свою з ВПК, ті, що намагаються, можливо, навіть прийдеться не всьому погоджуватися з діючою адміністрацією. Навіть так. Їх ставити до уваги і все інше, але, можливо, будуть розходження. Тому я бачив за результатами зустрічі, що президент США Джозеф Байден був незадоволений цією зустрічю. Незадоволений. І звідки вийшло це незадоволення? Від того, що президент України Володимир Зеленський зайняв досить чітку позицію, скажімо, по темпах і по стратегії військового наступу. Або це пов'язано з якимись внутрішніми питаннями в двох країнах, я не знаю. Ми побачимо це. Але те, що розмова була не про дружбу, а про прагматизм, і про стратегічне партнерство в конкретних уже механізмах, це очевидно. Але парадокс в тому, що механізми не застосовуються. Ні комісії стратегічного партнерства не провели, не було тих людей, які могли би поговорити про енергетичний комплекс, сталість там енергетичного комплексу під час зими. Тобто, добре, що була військова складова. Ми бачили там, да, міністр оборони, керівник військової розвідки, Машовець, який відповідає, пан Машовець в офісі. Тобто, і я ще там ще я бачив людей. Це добре. Але ну, сказати, що ми використали зараз всі можливості, я би не сказав. Тому що взагалі-то, коли ще президент поїде до липня в США? Ну, липень – це саміт НАТО, 75 років в Вашингтоні. Слово НАТО не прозвучало. А як забезпечувати парасольку безпеки? Навіть не прозвучало те, що Андрій Єрмак, глава офісу, говорив про цю угоду гарантії безпеки. Ви ж не чули жодного слова. Тобто, як нам жити після деокупації, зараз не говориться. Я вам нагадаю, під час Другої світової війни лідери говорили про це заздалегідь. Тому що ви після війни не встановите вигідних для вас правил. Тобто, це точно. І треба говорити про це. Мені здається, американська сторона цього уникала. Про ракети не заявили. Ракети будуть, але вони будуть в іншому механізмі. І, але красиво приїхати президенту України сказати, що ми домовились про атакамс. Ну, атакамс, тому що на слуху, да, всі про це говорять. І це політично вже якась складова. Це меседж Кремлю, це меседж Німеччину, де є Таурус, які вони кажуть, ми не залежимо від Штатів. Ну, окей, але, до речі, можливо б зараз надали, якщо не залежить. А, значить, але ці пішов би процес. Але публічно нічого, зливається просто щось ЗМІ, ну це суто внутрішня адженда американська. Там за гроші, за рішення Конгресу. Мені здається, що ну, можна було більше. Не більше подій, посольство відпрацювало, заходи, нагородження, багато заходів. Це для посольства це навантаження, і вони зробили це. Але якогось такого нових ідей, нового результату, якісь таких, ну дійсно, ну у нас люблять говорити прорив, такого не було. Тому звичайний, успішний, надзвичайний візит, а в умовах протистояння Росії нам потрібно надзвичайні зусилля і надзвичайний результат. І тому, якщо ви оцінюєте в тих рамках, то я бачу і бачив можливості, які можна було зробити. Але, на жаль, сьогодні у нас команда при владі така, що вона вважає себе самодостатньою, найкращою в світі, здатною змінити світовий порядок, застосувати формулу миру в Тайвані, на Близькому Сході, але не може поки що сказати, як перемогти Росію. І це питання, яке залишається для нас всіх відкритим, на жаль, я чесно скажу. А от про це треба говорити всередині країни і вже почати горизонтальний діалог між всіма людьми, які можуть ще додати до успіхів президента Зеленського, скажімо. Ну, але це не чують в офісі, тобто вони не хочуть цього, вони найкращі в світі. І, на жаль, це знижує ефективність державного управління. І інституційні проколи зараз очевидні, вони починаються вже на зовнішньому. Але загалом це успішні дії, просто треба зробити висновки, щоб далі ще наші дії зовнішні були ще більш результативними. Ми будемо сподіватися, що у підходах Офісу Президента буде щось змінюватися, бо з одного боку закінчуємо на сумній ноті, але з іншого боку є надія, бо не всі ще інструменти використані. Так? Ну що, оптимістично. Слава Україні! Героям слава! Якщо хочете ще щось запитати
нашого гостя. Можливо, ми не про всі теми встигли поговорити, то пишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо вважаєте цю розмову змістовною, я вважаю, ця розмова була дуже цікавою, поставте нам лайк, подякуйте за нашу роботу. І до наступної зустрічі на Фабриці новин. Дякую, Валерію.